Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Офіс трансформації – це громадське об'єднання, що створює круті проекти, залучає експертів, робить розслідування та фактично може собою підмінити будь-яку мерію, тому що ми працюємо незалежно, чесно та під контролем громади. Ми показуємо, як треба працювати. Максим Бахматов – це керівник з досвідом приблизно 25 років, що керує великими підприємствами, державними, приватними, айтішними, медійними і таке інше. Читайте про мене в Вікіпедії. Ми збираємо гроші на патроні. У нас приблизно 600 патронів. Це нам дозволяє бути незалежними. Але хочеться більше, тому що ми знаємо, як робити круті проекти. А сьогодні, друзі, ми говоримо про піар на війні. Або селфі воїнів, або тік-ток воїнів, або чому це погано, огидно і бридко. Як зрозуміти, хто справжній герой, той, хто залишився у гарячій точці, чи той, хто звідти виїхав? Я не буду вам просто називати імена та пояснювати, будуть проводитися асоціації та порівняння з іншими реальними світовими політиками. Політиків, які також воювали, провели більше 5 років у полоні, як Джон Маккейн, та продовжили свою успішну діяльність. Війна триває вже більше 2 місяців. За цей час народ України зрозумів, що якщо ми хочемо ефективного та постійного розвитку, то маємо позбутися зрадників, крадіїв та брехунів. Я вам допоможу їх відзнайти та поясню, що ж тут такого поганого. Отже, переходимо до гора піарників. Отже, розпочнемо з Юрія Луценко, минулого генпрокурора та міністра внутрішніх справ. З 24 лютого вирішив стати до лав ТРО. Що з цим не так? Перша претензія, друзі, 2 броніки. Пізніше виявилось, що один був бронежилетом, а другий – розгрузкою. Люди у коментах просили віддати один бронік собі, адже реальні захисники не мали елементарної амуніції. Друга претензія – ходити по болоту та не вимазатися. Це як світи може. Летав. Настільки екс-депутати переймаються за чистоту, друзі, подивіться на ці будиночки. Виникає питання, чи насправді він вирішив боронити нашу країну, чи прийшов, вийшов з Лексуса, сфоткався і з**ся. Відповідь проста, людина займається відбілюванням своєї репутації. Це моя суб'єктивна думка. Отже, далі підемо по списку. Олександр Юрченко, колишній депутат «Слуги народу», займається тим самим, що Луценко, проте у статусі волонтера. Це ця фотка, де він з бабочкою обнімається, як Ісус, стоїть отак, де також. Хочу вам нагадати, друзі, що влітку 2010 року НАБУ почало розслідування щодо організованої групи, учасника якої отримують хабарі за використання повноважень народних депутатів. В результаті було викрито на хабарі неофіційного помічника Олександра Юрченка. Він взяв перший транш коштів розміром 13 тисяч доларів, запланованої суми 200 тисяч доларів, які мали піти на підкуп народних депутатів, членів комітету з питань енергетики. За повідомленням НАБУ було також зібрано докази для повідомлення про підозру самому Юрченку у вчиненні злочинів. І наразі ця людина постить фото у Бучі, постить фото з Бучі, де люди провели більше місяця в окупації, танці на кістках. Саме такі люди займаються десакралізацією історії, відбираючи шану та славу у справжніх захисників України. Я поясню, друзі. Окрема історія – його корупція, його крадіжки і таке інше. Я до цього не влажу, я не провожу розслідування, я не НАБУ. Але я вважаю, що ті люди, що реально боронять, що реально стоять на нулі, на порядку так званому, реально сидять в окопах, реально вбивають москальню, реально руйнують їхні танки, оборони, допомагають в логістиці, медики, волонтери. Ті, що реально це роблять, вони заслуговують на всю шану і на весь піар. Коли хтось підміняє, фоткається на ключових точках, люди бачать якогось полудурка, якийсь броніку, автоматом на фоні понівеченого танку, будинку в обіймах з людиною літньою, це дуже бридко, гидно. Ми маємо пам'ятати цих людей, пам'ятати, що ось вам робота піар народний депутат, ось
реальні військові, що реально воюють, реальні волонтери, реальні медики, реальні логісти. Ось їм вся шана. Якщо ти підміняєш, знаєте, в мене є гарний приклад. Одна людина в Європі встала на місце для людей з інвалідністю. Відразу сталося, що під'їхала людина на колясці і сказала: «О, ти забрала моє місце з інвалідністю, ну коляску також забирай». От якби так можна було так зробити, щоб якщо ти хочеш попіаритись на тому, що ти до чого ти не маєш справи, іди воюй, нехай тобі щось там відніметь руку чи ще щось. Святослав Юраш, наймолодший народний депутат Верховної Ради, поточного скликання, представник фракції «Слуга народу», статус на війні, 24 березня мобілізувався у ЗСУ. Цікаво мобілізувався. Чому ж ти, Святославе, на бойове завдання виходиш як фотомодель? Не постраждала чи тканина цієї несумнівно дорогої одежини? Друзі, цей чувак в чорному, да? Нео, да? Ну, навіть якщо дуже молодий, це не потрібно робити, це неправда. Якщо, до речі, ми когось образили, друзі, і людина реально воює, і реально крута, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду перед ним просити пробачення. Якщо ця людина реально воює зараз, ми про це не знаємо, і це дуже круто, ми просто звичайно йшов, там така постановочна фотосесія, відсфоткався, ну, так. А якщо ні, то знаєте, це огидно, бридко, ви як назад таких людей? Кіра Рудик. І переходимо до Кіри Рудик, друзі. Народний депутат від партії «Голос», голова фракції «Голос», правильно? Претензія, фотосесія з автоматом. Друзі, фотографії не на фронті, у цивільному одягу. Це новий формат боротьби так званої «Руснею». Це в лапках, да. Це туди ж, друзі. Якщо ти не вбиваєш, якщо ти не займаєшся війною, отримуєш оці піар-дивіденди, не маючи на це права. Я знаю багатьох людей, дуже крутих, що фотографувалися і мають зброю, але вони ніколи не викладуть ці фотографії, бо це абсолютно різне. Якщо ти мисливець, ну, до війни, так, ти міг це викладати. Якщо ти просто фоткаєшся з Калашніковим і даєш коментарі, і привертаєш увагу, так, ти якби створюєш якийсь там образ, якби, ну, цей образ під час війни, ви не маєте права. Пам'ятайте, друзі, це моє суб'єктивне бачення. Моє суб'єктивне бачення впирається навіть в те, що ми навіть не маємо права вдівати камуфляж. Камуфляж мають вдівати тільки люди, що працюють, військові або ті, хто до них дотичні. Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент України, активно займається волонтерством на війні. В мене є власна думка про це. По-перше, Петро Олексійович намагається себе позиціонувати як батько нації. Під час війни гарно, погано, давайте ви саме вирішите. Я вважаю, що я б на його місці займався трошки інакшими акцентами з цього приводу. Але активна участь колишнього президента у допомозі війську, я знаю, що він реально допомагає війську, це гарно. Як це робити, можна проговорювати. We are in the center of Kyiv. We are here to protect Ukraine. Окрім йому подяка, ще раз кажу, за ПВО для Києва. 300 мільйонів гривень витрачено на ПВО для Києва, саме тому в Києві з'явилося ПВО – протиповітряна оборона. Просування ідеї, що колишній президент активно дотичний до оборони – класно, я б це робив трохи по-іншому. І, звичайно, я б по максимуму допомагав, як він, вроді, вони зараз допомагають, та, Зеленському? У них, типу, є якісь такі, типу, умовне перемір'я, да? Ну, коротше, Петро Олексійович в цілому суб'єктивно нормально. А зараз ми подивимось на політиків країн-союзників, які реально ставали на оборону країни. Отже, Шарль де Голь, президент Франції 59-69 років, брав активну участь у обороні Франції у Першій та Другій світовій війні. Провів 32 місяці у полоні німців за часів Першої світової війни,
Після звільнення недовгий період часу викладав у Польщі теорію тактики бою, не витримує та знову йде на війну у 20-му році. За часів Другої світової війни очолив французький супротив, після перемоги брав активну участь у відбудові країни. Ця людина не робила селфі з автоматом. Для підписників у неї не було на то ні часу, ні можливості. Де Голь працював на благо своєї країни, а не на відбілення своєї репутації. Також я вам хочу нагадати, друзі, що Де Голь пережив, по-моєму, 5 офіційних спроб вбити його, пережив він, тому що від французів, до речі, тому що він вирішив, що або його змусили, що Франція не може бути колоніальною державою, і Франція має піти з Алжиру, а французи багато вклалися в Алжир. В них були там, ну, пароходи, дома, підприємства. Він сказав, ні, все, зась, французи у Францію. І там була там спроба громадянської війни. Про це ми можемо окремо записати відео, якщо цікаво, що там відбувалося, як там відбувалося. Але це така досить різнобарвна фігура Шарля де Голля, людини, що не піарилася на війні, а була професійним військовим. У американців є Джон Маккейн, був, на жаль, сенатор США, який є ветераном В'єтнамської війни. Був збитий радянською ракетою під Ханоєм у 67-му році, пробув у в'єтнамському полоні 5,5 років, при цьому при катапультуванні зламавши обидві руки та ногу. Під час полону, незважаючи на статус, його катували в'єтнамці. Після звільнення став до лав політичної боротьби, балотувався у президенти США. От вам, друзі, різниця між селфі-воїном та справжнім військовим, який, незважаючи на отримані фізичні та психологічні травми, працював на благо своєї країни і був дуже великим другом України. Наразі Україну дуже активно порівнюють з Ізраїлем, який і досі перебуває у стані конфлікту. Бен'ямін Нетаньяху, екс-прем'єр-міністр Ізраїлю, екс-міністр оборони, відслужив у армії оборони Ізраїлю, брав участь у декількох військових операціях на території ворожих країн. У 67-му році, після завершення служби, повернувся в США на навчання, проте вимушений був його завершити у 73-му році, повернувся у Ізраїль через початок війни судного дня. За весь час військового кар'єри ледь не затонув на завданні, був поранений, проте після одужання повернувся на оборону країни. Після завершення військової кар'єри став до політичного захисту країни. Він не носив пальто на бойові завдання, можливо, тому він і вважається одним із найуспішніших політиків Ізраїлю. Хочу вам нагадати, друзі, що брата Нетаньяху вбито під час звільнення заложників в аеропорту Ентебе, Уганда. Про це є фільм, тут можете подивитися. Тобто це реальні люди, реальні команди, реальна спецназ, вони реально воювали, і він реально керував Ізраїлем 14-16 років, да, Нетаньяху. Один із найбільших за всю історію. Пам'ятаємо Рональда Рейгана, 40-го президента США, що дозволив вбити Радянський Союз під час Холодної війни, який брав активну участь у обороні. Проте важливо, що Рейган не встиг потримати зброю у руках, адже медкомісія не дозволила. Рейган мав вади зору. Та й у цій ситуації він знайшов чим допомогти. Його доля у війні обмежилася зйомками навчальних та патріотичних художніх фільмів для підйому духу армії. Отже, військовою службою Рейгана стала фактично кіноробота у Голлівуді. А також, друзі, Джордж Буш, старший, 41-й президент США. Після нападу на Перл-Харбор у грудні 41-го року Буш вирішив вступити до ВМС США, де став морським льотчиком 18 років після завершення навчання. Успішно завершив бойове завдання та у 45-му році був звільнений з почестями. Тут є фотка, якого відловлювали. Він був збитий, всплила підводна лодка, підводний човен, його забирають там, то все, ну коротше, легендарна історія, легендарна людина, воювала, молодець. Чому ми не маємо вважати на політиків минулого? Ви побачите, що під час війни та після війни вскриється новий пласт політиків, реальних військових, з реальною репутацією, що мають керувати або допомагати керувати державою одне одному,
експертам і таке інше для того, щоб держава отримала зовсім іншу якість керування з урахуванням того, що Україна була одною з найгірших країн в світі по корупції. Маєте пам'ятати про це? У нас вийшло відео про корупцію, що вбиває. Так красти, як крали українці, ми з вами, друзі, неможливо. Так мовчати, як мовчали українці, тобто ми з вами мовчати неможливо. Розвивати країну, як ми з вами розвивали, було непогано, але маємо розвивати в десятки разів краще. Це Офіс трансформації, ми допомагаємо розвивати країну вже більше 2 років. Ставте лайк, підписку, ставайте нашим патроном. Ми молодці. Пока. Слава Україні!